Хмельницька міська стоматологічна поліклініка надає якісні медичні послуги. Щоб забезпечити кваліфіковану амбулаторно-поліклінічну стоматологічну допомогу на платній основі та безоплатній, у закладі повинні бути створені сучасні умови. Для цього із бюджету Смілянської громади цьогоріч виділялись кошти. Адже приміщення поліклініки потребувало ремонтних робіт і всередині, і ззовні. Заклад знаходиться у старовинній будівлі. Тож і дах вже протікав, і двері. Кабінети були ще з часу початку роботи стоматполіклініки у цьому приміщенні. А це 70-ті роки минулого століття. За цей рік наш заклад мав три джерела фінансування. Це Національна служба здоров'я України. 140 тисяч 559 гривень в місяць ми отримували компенсацію на протязі року і отримуємо. Це платні послуги, звичайно, наші, які значно полегшують нам наше життя. І, звичайно, це місцевий бюджет. З місцевого бюджету було за рік виділено 1 мільйон 874 тисячі 500 гривень на стомат-поліклініку. З них майже 220 тисяч – це зарплата лікаря, який проводить комісію у військовому комісаріаті на постійній основі. На медикаменти пільгові було виділено 109 тисяч гривень. На будматеріали було виділено 79 тисяч на лінолеум, на два поверхи і кабінети, і на заміну всіх дверних блоків 151 тисяча. Також було виділено 250 тисяч на облаштування генератора, який допоможе нам працювати навіть в ті періоди, коли будуть вимикати світло. І також 45 тисяч гривень було виділено на облаштування генераторної, тобто приміщення, де буде знаходитися цей генератор. І було виділено 540 тисяч на закупівлю медичного обладнання. З них 390 тисяч – це закупівля трьох нових стоматологічних установок з кріслами і дві шафи для зберігання стерильного інструменту, яке дозволяє нам зберігати стерильний інструмент до тижня. Тобто, якщо в нього покласти інструмент, він зберігається там до тижня. І було виділено 180 тисяч на закупівлю зуботехнічних столів. Це в лабораторію. Також було виділено 450 тисяч на поточний ремонт покрівлі. Це той ремонт, який катастрофічно нам потрібен був. Вже не один рік мною писалися листи, прохання стосовно ремонту покрівлі, тому що вона не ремонтувалася, я так думаю, з того часу, як існує стомат-поліклініка. І в цьому році зараз проводиться тендер, він закінчується вже в п'ятницю, буде обрано переможця і люди будуть ремонтувати нам повністю дах. А всі інші поліпшення теж, вони вже давно не проводилися і були на часі? Так, вони були на часі, тому що є певні вимоги від Національної служби здоров'я, щоб обладнання було не старіше 5 років. Ну, на жаль, ми за минулий рік все обладнання не встигли обновити, але вже в цьому році в нас абсолютно всі кресла нові, відповідають всім вимогам. Ну, також, звичайно ж, обладнання, яке допомагає працювати медичним сестрам. Це є про шафи для зберігання стерильного інструменту. За допомогою придбаного обладнання, а також досконалості наших лікарів, ми зможемо покращити і якість надання послуг нашим пацієнтам, і умови праці нашим співробітникам. Звичайно, плануємо за рахунок закупівлі нового обладнання в наступному році розширювати спектр наших послуг.